Карло. Хай вода стікає. Я не знаю, куди я буду спонсувати. Це трішки. Підемо, не витріть лопату. Долучайтеся. Я думаю, культури прийдуть після нас і вручиться все перекопати. Ні, доповнювати більше своє домовлення, точно не буде пересаджувати. А доповнювати, так. Ви нам так багато і не дали, щоб вони поворотили. Як в тебе виходить? Хорошо. Воно розповзається.